До нашої студії вже завітали Світлана Бабуріна та Ганна Божкова. Це провідні методистки із збереження нематеріальної культурної спадщини Миколаївського обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи, а також автори різноманітних проєктів і оглядів. От, зокрема, обласного огляду на кращу презентацію місцевого елементу нематеріальної культурної спадщини етнотрадиції Миколаївщини, навчально-методичного проєкту про збереження та популяризацію нематеріальної культурної спадщини Миколаївщини, оберіг рідної землі і навіть інтернет різноманітних сторінок. Так. Давайте зараз ми будемо говорити з вами, зокрема, про традиції, про весільні традиції. По-перше, чи сильно відрізняються весільні традиції півдня і решти регіону України? Чи ні? Так, безумовно, вони відрізняються, вони мають свої локальні особливості, адже саме тут у нас на півдні тісно переплилися весільні традиції, не тільки весільні, багатьох народів. В першу чергу це українці, це білоруси також, це болгари і це молдавани. Угу. Молдавський вплив, він дуже відчувається. Чи пов'язано це з тим, що в нас проживає на території дуже багато національних меншин? Можливо? Так, так, більше сотні на території Миколаївської області. Давайте, може, зупинимося трішечки саме на цих традиціях півдня і Миколаївської області. От, зокрема, мене зацікавила стаття, в якій було написано, що у нас є такі, як нанаші. Так? Так, хто так. Це такі? Тому що от я, наприклад, родом із Вінницької області, і в нас також є таке поняття, як нанашко, нанашка. Але коли сюди приїхала, тут багато хто дивувався, що взагалі таке є і хто це такі. А виявляється, що все ж таки це і в Миколаїві, і в Миколаївській області. Так, в Миколаївській області, в Одеській області, в Миколаївській області, безумовно, це є. І нанашка – це, ну, головна людина навіть на весіллі після молодих, мабуть, друга, навіть перед батьками. Дуже часто, тому що саме на нанашку, на хрещених батьків покладалася левова доля і підготовки до весілля, і взагалі обряду проведення весілля. Адже, дивіться, нанашка була першою людиною, яку запрошували молоді на весілля. Безумовно, вона була першою, і з нею сперечатися, і якось її задобрювали, їй дарували подарунки, адже з нею сваритися жодного разу не можна було. Бо нанашка, вона, по-перше, готувала весільну здобу. Ви ж знаєте, що на півдні України весільної здоби дуже великий у нас асортимент. Це у нас і весільний калач, і весільний коровай, це і дівування, і парубкування, і шишки, з якими ходили, запрошували людей на весілля. І ось усім цим процесом випікання весільної здоби керувала, безумовно, нанашка. Вона ж купувала хустину, якою потім покривала молоду. Нанашка виконувала дуже важливу, особливо для попередніх поколінь, функцію. Нанашка оголошувала про цнотливість нареченої. Ну, безумовно, це було дуже важливо. І ви самі розумієте, що там якісь пари, які там не дотерпіли до весілля, да, вони вже кидалися в голові до нанашки. Задобрити. Бо тоді нанашка урочисто виходила з червоним флагом. Це не комуністичний стяг, а це флаг, який розказував про те, що наречена у нас гідна жінка. І цнотлива, і буде доброю хазяйкою. І нанашка, вона ж також виконувала дуже важливу функцію підсолодження шлюбу. Коли вже розрізали коровай, і нанашка підносила кусок короваю до молодят, вона поливала його медом і частувала зі своїх рук, вона частувала молодят. І чим більше нанашка меду пиле, тим більш солодким, да, більш щасливим буде шлюб. І ви знаєте, без нанашки навіть вінчання не можна було проводити. Казали, що нанашка така важлива людина на весіллі і у церкві, що її навіть у церкву дуже часто несли на руках. Дружки несли на руках для того, щоб, ну, підкреслити її важливу роль у цьому обряді. Взагалі про обряди. Я знаю, що був якийсь обряд з куркою. Що це за обряд? Ну, курка-обряд, взагалі, скажімо так, це дуже старовинний обряд. Раніше, коли ще там давні часи, такі дикі часи, тоді ще використовували, безумовно, кров.
Вона вважалася символом плодючості, вона вважалася символом роду, але на сучасному етапі це вже анахронізм і дуже часто використовується, ну, безкровний такий звичай обдаровування курями. Але курка продовжує залишатися ритуальною стравою, особливо весільною стравою. Це не так, як то на другий день у нас кличуть на курицю. На курицю. В мене на весіллі також були кури на другий день. Ну, скажімо так, курка присутня на всіх елементах обряду, знову ж таки. Коли молодята готуються до весілля і приходить, ну, ще не молодий, а тоді ще жених, він приходить до нареченої, до своєї, він обов'язково повинен викупити курку. Потім цю курку, її прикрашають дуже красиво, і вона декілька днів гуляє у дворі. Потім цю курку сажають у корзинку, і вона виконує функцію свідка під час, ну, першої шлюбної ночі. А потім цю курку, знову ж таки, красиво прикрашено із пляшкою вина. Жінки, які готували весільний обід, вони танцюють перед хрещеним батьком, і він повинен, ну, це танок курей так званий, і він повинен цю курку викупити за ті гроші, які вони йому кажуть, і тоді ту курку цю готують, і її обов'язково повинні з'їсти молодята. Це вважається, що таким чином вони отримують оцю енергію, да, енергію плодючості, енергію добробуту, і ні з ким не можна ділитися цією куркою, вони повинні її з'їсти самі, і тоді шлюб буде щасливий, плодовитий, і, скажімо так, все у них буде добре. Це традиція саме Півдня, чи є в решта регіонах України? Ну, скажімо так, можливо, є. Ми досліджували традиції Півдня, да, і у нас таке дуже часто розповсюджене. Якщо дослідження, як воно відбувається, власне? Це ви запитуєте у старожилів, чи як це? Ну, звичайно, це така кропотлива робота, і цим займаються всі працівники будинків культури, і вони залучають до цього і музейних працівників, і працівників бібліотек, і всі разом, звичайно, опрошують людей, звичайно, з кимось спілкуються, щоб знати це, потім вони це, ну, надають нам цей матеріал. Ось в цьому році ми провели такий огляд етнотрадиції Миколаївщини, який дав нам такий поштовх. Ми знайшли дуже багато самобутніх традицій Миколаївщини. І ми навіть були здивовані, наскільки люди до цього віднеслися відповідально, що вони свої традиції дійсно хочуть зберегти. І навіть коли ми почали роботу по збиранню весільних традицій, бо це одні з тих традицій, які ще живі, які зберігаються, і, може, не всі, от як був повністю обряд, а може, але деякі елементи завжди є в традиціях проведення весілля і в місті Миколаєві, і в селах Миколаївщини. Якісь традиції зберігаються завжди. І тому ми вирішили зібрати все, що в нас залишилося, і за допомогою знов-таки тих людей, які працюють на місцях, в селах, в районних центрах, в містах, ми змогли видати такі дві збірочки весільні традиції Миколаївщини. Перший випуск і другий випуск. За 2 роки ми зробили 2 такі книжки. Це збірник статей. Ми зібрали тут і наукові статті, які писалися про наші традиції, історичні. Але дуже велику роботу провели люди, які збирали ці матеріали, які надсилали нам фото, які збирали матеріал, проводили спілкування з старожилами. Дуже чудові книжки вийшли. Книжки, так, получилися як плід роботи багатьох людей, розумієте? І тому ми дуже пишаємося, що у нас є такі книжечки 2. І ось саме цей огляд етнотрадиції Миколаївщини показав, що у нас дійсно такі незвичні для деяких місцевостей традиції. От, наприклад, в Баштанці… Ну, цілі сценарії взагалі. Так, тут все. Тут і випічка, і обряд, і пісні. Ну, все, що люди змогли зберегти, ми все намагалися дати в ці зборники. Весілля у Богоявицьку 1948 рік. Так.
А я хочу сказати, що сьогодні ось проведення традицій саме в народному стилі, воно є, ну, все більшої популярності набуває. І в цьому році у нас у Снігурівці навіть одна пара, да, вони провели у народних традиціях весілля своє і повністю відтворили старовинні звичаї. Це було так зворушливо і так красиво. Ну, я так розумію, ці звичаї відтворювали колективи, які аматорські, так? Ну, головним чином, так. І в них була можливість це відтворити той чи інший обряд. Так. Хто створював сценарій? Чи вони самі створювали? Вони писали сценарій саме по тих традиціях. Звичайно, за допомогою культпрацівників. Але люди виходили на сцену, і в них горіли очі. Розумієте, от в Баштанці вони показали випікання дивування. По-перше, у них дивування має незвичну форму для нас. Ми звикли, що дивування – це таке маленьке деревце, да, яке прикрашають тістом. Палички такі. Да, да. А у них це печиво. Вони намагаються його зробити біленьким, щоб воно не дуже запікалося. І нанизують на нитки, і потім на металеву конструкцію все це збирають. Воно у формі діжки. Значить, чому діжка? Щоб життя було повне, як діжа. Угу. Да. І вони показали яскраво прикрашені. І оцей обряд вони показали на сцені дуже гарно. Вони залучили до цього народний хор, вони співали пісні народні, вони показували все, як дійство проходить. І навіть нам, які знають вже ці обряди, було дуже цікаво. На душі було тепло, а люди в залі сиділи дуже... і так сльози на очах, бо це настільки зворушливо було. Хтось, можливо, пригадав своє весілля, так? А хтось, можливо, навпаки, спланував свої весілля, що обов'язково потрібно, щоб було. Де можна дізнатися про ці традиції, зокрема, от, можливо, в мережах інтернету? Чи просто... Безумовно. По-перше, у нас є свій сайт. Обласний центр народної творчості та культурно-освітньої роботи має свій сайт, на якому викладається безліч цікавих статей про народні традиції і ще багато чого. Зокрема, я так наткнулася саме на цій сторінці. Так? А крім того, у нас у мережі Facebook є своя сторінка, це нематеріальна культурна спадщина Миколаїв, і там також ми публікуємо дуже багато цікавої інформації про різноманітні традиції, обряди не тільки Миколаївщини, але й України цілком. Ну і також анонсуєте, так переконано, заходи, які також пов'язані. Так, так, безумовно, безумовно. Вся робота центру у нас висвітлюється на цих сторінках. Угу. І хотілося б, просто не можу не запитати вас, можливо, банальне питання, але чому ми маємо от зараз відроджувати всі ці традиції, пам'ятати, так, і ще раз, можливо, перечитати якісь традиції, взяти щось для себе, і хто планує лише весілля, можливо, обов'язково виконати? Ну, це наше рідне, ви знаєте, коли, по-перше, ці традиції, це може сумно трошки, але якщо ми їх не збережемо, то вони можуть піти у небуття. І тому наше завдання, нашого покоління – зберегти ці традиції для потомків. Чи вони приймуть, сприймуть це, чи не сприймуть – це вже їх питання. Наша задача – їх зберегти, по-перше. А по-друге, це наше рідне, і коли до нього доторкаєшся, ви знаєте, дійсно стає якось спокійно, тепло на душі, і так чуєш, що це те, що потрібно, те, що потрібно для душі, рівні, десь на підсвідомості. Дякую вам, що ви до нас завітали. Нагадаю нашим глядачам, що ми щойно розбирали, розповідали, знайомились із традиціями півдня, і, зокрема, з традиціями весіль саме в Миколаївській області. І в нашій студії були Ганна Бошкова та Світлана Бабуріна. Це провідні методисти із збереження нематеріальної культурної спадщини обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи.